Нямає. Годуй малюка. Він перші дні дома. Призвичаюється. Зараз побачите, як вона доїсть. Як вона, яка вона буде щаслива. Сьогодні ще буде мій офіційно робити свідоцтво про народження і давати ім'я. Їй сподобалась ця от пляшечка. Вона досить дорога, але прикольна. У нас перед тим була Томі Тіпі, і вона її не хотіла, а виштовхувала. Їй більше сподобалася ось ця з рожевою такою накладкою. Така чемна дитинка. Нам тепер вже веселіше на карантині. Ну, є чим зайнятися вдома. Не скучно. Так. Знаєш, от скоріше він закінчився і можна буде піти на роботу, так? Щоб тато купив якісь іграшки. Все? Купила? Да, я тут ветру такі. Місіс Каролінка Юрівна така. Дивіться, яке чемне дитятко. Поїла, і тепер вона вже Little Princess. Правда? Принцеска моя. Каролінка наїлася. Дивіться, яка вона щаслива. Щасливий малюк. І зразу лягає спадки. Треба слідкувати, щоб не зривнула ще чуть-чуть. Боже, яка вона втішена. Вона так позує вам. Ням-ням. Скажи, ням-ням, так поїла смачно. Мама зробила своє молочко. А мене передягнули, ось такі от на ручки взяли. Я одну рукавичку загубила. Засинає. Засинаєш? Вже щось хочу сказати вам. Каже, все, я буду спати. Всім па-па. Підписуйтеся на мій канал. Ставте мені великий лайк. І на добраніч. Все, доня спить. Переклали її в ліжечко. Мусили одну подушку тут забрати, тому що ми збоку спимо і бачимо, що там з нею. Наше чудо маленьке. Друзі, всім привіт! Маю сьогодні невеличке завдання. Треба виробити дитині свідоцтво про народження. От взяв документи. Я подзвонив, сказали, приходьте, приносите документи, бо вони приймають тільки тих, хто має нагальні питання. Ну, так як в мене дитинка народилася, вони сказали, обов'язково це зроблять. Вже підходжу під Шевченківський ЗАГС. Та-дам! Вже віддав документи. І чекаю, зараз мають зробити. Сказали, почекати декілька хвилин. Нарешті вона буде мати офіційне ім'я. Гарно їй видали свідоцтво, так що вона тепер офіційно має ім'я Кароліна. Вдіваємося, будемо перший раз виходити на вулицю. Каролінку, дивіться, вдівають ось такі от мішку, таку білу, та? Мішку білу? О, на вулицю хочу, все. Ще й комбінезончик такий от гарний. Ой, я вже спадки хочу, давайте скоріше. Зараз будемо перший раз вивозити дитину на вулицю на прогулку, поки тепло. Прогулятися на чистому повітрі перших 15 хвилин. Поки що польот нормальний. Вона не плаче. Подобається тобі? Їдемо на сонечко, їдемо? Поїхали. Отака от колясочка у нас. Їдемо на сонечку. Поїхали на сонце. О! Що там? Сонечко світить? Мама фоткає доцю? Що? Ведмедик спить?
Дивись, який сонечко світить в лице. Але вона тихо сидить. То вона на вулицю хотіла? А то ось такий от комбінезончик був в бейбі-боксі. Мама в масці. Да. Через той коронавірус навіть не можна погуляти. Mm-hmm. Ну да, нормально погуляти. Зараз вже 17. Ми ще маємо ще хвилин 7. 7-8 хвилин. Ще можемо прогулятися. Перша прогулка проходить удачно. Каролінка спить на сонечку. Дивіться, губки скрутила. Малявка. Залізла аж до неї. Як файно на вулиці. Сьогодні, коротше, так плакала і нарешті виїхали перший день на вулицю прогулятися. Як чуєте, дитина мовчить. Дитині треба було сонечко. Хоч з тим карантином. А мама що? Мама чекає. Мама чекає. У нас ще є пару хвилин, щоб самим побути на вулиці. Наша мама гуляє з колясочкою, поки тато набирає воду. Привіт, привіт! Все, Каролінка нагулялася? Ну, зараз каже, я потім ввечері ще схочу. Ні. Ні? Завтра буде вже 20 хвилин. Ага, все, будемо чекати аж на завтра. Що там? Спить вона? Так. Добре, що в нас є такі от виїзди для колясочки. Заїхали додому. О, як дома тепло. Мама іде мити ручки. Каролінка спить. Ой, яка чемна дитина, от що їй треба було. Треба було погуляти на вулиці, і вона зразу заснула. А то не давала спати нікому, та? Плакала. І їсти не давала татові з мамою. Ну нічого, зараз поспиш, мама нарешті перекусить і тато. На добраніч, зазулька. Дивіться, яка смішна соска. Зразу видно, як дитинка смокче. Кароліна, ти така смішна. Видно, твій ротик відкритий. Так файно поїла, що аж цілий памперс наробила, та? Наробила цілий памперс? Зараз будемо тебе купати. Малюка. Вже навіть і ваночку приготували. Будемо купати. Купатись. Купатись, плавати будемо. Будемо робити бульки? Так, будемо робити бульки. Ти від кого заховалася? А? Від тата? Скажи, я відпочиваю. Що нам сниться? А? Нам щось приснилося файне? Ой. Ой-ой-ой, щось приснилося. Таке миле дитятко, так файно спить. Дивіться, як Каролінці сподобалась іграшка, зайчик. Так дивиться на неї. Привіт-привіт, Каролінка. Вона тішиться. То зайчик говорить до тебе?